Так, знаходимося все ще в Черкаському районі, в селі Ятранівка. З нами зараз фермер Розум Василь Васильович. Доброго дня. Доброго. Розкрить, будь ласка, хто це на полі? Бомонд чи Альдазор? Бомонд. Екстра, якщо не помиляюсь. Ви давно з нашим господарством працюєте? Вже, мабуть, років 8. А конкретно по соняшникам? По соняшнику, ну, 6 точно. Тобто якесь враження вже склалося у вас, да? Які врожайності були минулі роки, якщо пригадаєте? Значить, 37, це позапрошлий год. І 45 був. Як, ну, соняшник тоді кругом вродив гарно. Ну, менше 27 я не збирав. Навіть. Це на найгірших площах? Найгірші площі, найгірша погода. От, як засуха, то 2 роки назад була, так? То 27. А на олійні здавали його? Не здавав. Не здавали? Не міряв, не пробував. Скажіть, будь ласка, коротенько по технології, який тут був попередник, обробіток, висів, що вносили? Попередник. Попередник тут був кукуруза 3 роки підряд. Ага. Зорав. Оранка. Оранка. Закриття вологи, культивація і сіяв. Він ніякого міндобрива не бачив. Ні селітри, нічого. Ні підживок, нічого. Посіяв 5 штук на метр. Угу. Посіяв, покропив гранстаром і все, жду. В якій нормі гранстар застосовували? 50 грам. Разово, так? Да? Одноразово. Як він себе почував? Позгербіцидний стрес, пригнічення? Нічого. Абсолютно легко. Нічого. Скажіть, вовчок, у вас є на полях паразит такий по соняшнику? Хлопчик там проскакував, ну, я все мене бачив. Тут не було? Ні. Ну, він рівненький, гарний, але так вимахав, це, мабуть, від вологи. Не якщо знаю. Ви не удобряли? Ні, нічого, взагалі. Взагалі дощі були в регіоні? Ні, оце не було? На осінь. На осінь? На осінь, так. Да. Він до травня місяця, та не тільки в мене, він до травня місяця в усіх соняшник був такий, о, до коліна. Хоча він повинен бути вже по груди. Травень місяць. Він довго сидів, бо, ну, несприятливі погодні умови. Йому треба ночою температуру не менше 14, щоб він ріс. Він вже ночою росте. Оце таке, що я можу вам сказати. Скажіть, загалом, ви гібридом задоволені? Так. Да. Не хочете ні на що переходити, змінювати? І можете без сумлінь рекомендувати? Всім воно рекомендую, хто мене питає, де береш, що. Кажу, так і так, є номер дам, їдьте, Агроритм, там розкажуть, підкажуть. Скажіть ще одне, так, по регіону тут у вас, може, в когось щось друге висіяно, в порівнянні, як він з іншими? 2 гектари купив, дорогого, продавець обіцяв, що всипить за 50 центнерів з гектара, і тоді я купляв у вас Альдазор, да. Альдазор я купляв стандарт, то він всипав майже 40, а цей дорогий, єлі 20 з натяжкою, 2 руками натягнув. Оце так, що я можу сказати. Інші купляють, не знаю, чимось вони довольні, ну я ось довольний цим, що не варто співпрацюю з вами. За насіння, да. Якщо різниці немає. Нема, так. Да. Так, подивимося декілька кошиків. Якщо достану. Достану. Давай від цього гарного.